Когда говорят о Трампе, то говорят, что он симпатик России. Там приводят его цитаты, где он говорит, что было бы хорошо, чтобы мы наладили с Россией хорошие отношения, чтобы мы вернули Россию в G7, ну, в G8. Байдена называют ястребом в отношении России. Насколько эти стереотипи, они реальні? Ну, я як посол не дивився на заяви, от ви кажете в газетах, да, я дивився на платформи республіканців, демократів. Перед виборами ми не звертаємо на це увагу, але спеціалісти звертають. Я подивився, почитав платформи. І республіканська, і демократична досить сильна. Зараз сильніша, ніж була раніше. Я маю на увазі відносно підтримки України проти агресії Росії. А більше того, буквально недавно Джо Байден заявив, що Росія є основним супротивником США. При тому, що я думаю, що обидва вважають основним опонентом Китай, але так сказав Байден, що зараз Росія є супротивником, бо вона втручається в вибори, бо вона, як він вважає, і зараз це продовжує робити проти нього. Тому для нього дуже різка така заява в бік Росії, яка в разі його перемоги має бути наслідки після цього, підсилення санкцій. Я думаю, що тоді лінія буде ще жорсткіша. Це ви очікуєте від Байдена посилення? Ну, заява була абсолютно однозначна. І він сказав про те, що він буде уважно дивитися, і будь-яке втручання буде його дуже сильна відповідь, як нового президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп завжди хотів, щоб це питання конфліктне, війна російська проти України закінчилась. І взагалі він згадував, що при ньому, можливо, цього і не було, не розпочиналось би. Ну, я думаю, що тут я би посперечався, тому що причини цієї війни – це російська імперська позиція, абсолютно не позиція, яка б спровокувала це. І от його заяви, що він також після заяви Джо Байдена сказав, я теж дуже жорстко реагував на Росію. Тобто, незважаючи на ці дискусії, його звинувачення в його бік, що він готовий співпрацювати з Росією, на практиці республіканці, весь Конгрес, Пентагон, Держдеп, Білий Дім, вони кроків цих не зробили. На останніх дебатах він же заявив, да, Байден, що поки ви там при адміністрації Обами давали одіяло, я дав оружие. Дивіться, я скажу, що цей стереотип, я знаю, на нього дуже адекватно і дуже нервово реагує і зреагував і президент Обама в свій час. Тому що американці просто вибрали на той час інший шлях. Вони підтримували санкціями, що в принципі зараз спрацьовує. І судячи з того, як ці російські зникли, ці всі фонди і золото почали продавати, то я думаю, що там є проблеми. Але дійсно в перший час дуже з недовірою ставились до нашої можливості зберегти цю зброю, яку нам зразу, відверто, не надали. Ми, звичайно, дуже хотіли отримати зразу протитанкову зброю. І якби ми отримали, ми би мир встановили, і оцих не було би таких жертв. Це моя думка. Я її доводив в Сполучених Штатах. І зараз я думаю, що я переконав в цьому. Тому що, знаєте, заднім числом вже дуже так складно їм також оцінювати, але зараз вони точно знають, що сильна Україна озброєна – це мир. А слабка Україна – це провокація для Путіна, щоб він далі йшов з агресією в Україну. Тому уже питання зброї летальної вже не розділяє там політикум. Всі виступають за те, щоб це робити з України. На той момент, да. На той момент, да. І Дональд Трамп це згадує президента Обамі. Але... Обаме это не только он. Ему все говорят, многие, точнее, говорят о том, что Россия захватила Крым под молчание США. Ви тогда, я не згоден з тим, тому що тоді вже були послом. Я ще не був послом. В тому ж справа, що я ще навіть не був зовнішньополітичним радником. Крим, я вам нагадаю, був захоплений в лютому 2014 року. Ще при якому президенті? Янукович. В тому-то і проблема, що коли Україна стала слабка, в Києві всі були навколо Майдана, посередники міжнародні приїхали, і в цей час реалізувалася операція, вже ми всі це знаємо, заплановано захоплення Криму, тимчасової окупації і спроби анексії Криму. Це відбулося ще до того, як Майдан розійшовся. Ще Янукович не побіг в Росію, а в Криму вже було захоплення російськими військами, регулярними військами, тому що це акт агресії. Далі він продовжився на Донбасі. Уже це факти всім відомі.
Чи воювали б за нас на той момент, якби хтось зі зброєю проти Росії? Не знаю. У нас закріплених в якихось міжнародних договорах таких союзників, які би зобов'язались в разі агресії проти України воювати з нами, на жаль, на сьогодні немає. Якби ми були членом НАТО, ситуація була би інша. А как же Будапештский меморандум? Це довга тема, але якщо коротко сказати про неї, то це один з угод, таких міжнародних угод. Вона в свій час робилась Україною в складних умовах, дуже складних умовах. Спочатку на неї погодився на те, щоб віддати зброю і отак якби погодитись віддати ядерну зброю президент Кравчук. В умовах, коли була складна ситуація, а потім уже президент Кучма якби підписав це, тому що вже все було домовлено. А чи можна було це зробити більш жорстко в той час, отримати гарантії? Да? Вони записані гарантії, але американці вважають, що вони виконують свої гарантії. Тобто на сьогодні по Будапештському меморандуму. Це їх офіційна позиція. Я сам, як заступник міністра закордонних справ, готував в 2009 році, після того, як російські війська проти Грузії воювали, ми звернулись до, я маю на увазі, президент Ющенко, який був в той час, і я просто технічно, як заступник міністра, очолював цю групу, яка готувала ці пропозиції. Ми хотіли зробити новий міжнародний договір, де гарантії би для України були більш чіткими і вже зобов'язуючими. На жаль, не вдалося цього зробити, партнери на це не йдуть. Документ Будапештський меморандум досить слабкий з точки зору міжнародної відповідальності, міжнародно-правової відповідальності, але він політично досить чіткий, тому його треба нагадувати про нього, говорити з партнерами, але це не значить, що сьогодні він стане гарантією нашої безпеки. НАТО, да, якби міжнародний договір входження в систему колективної безпеки, у нас в Європі тільки одна система – НАТО. Тоді да. Тоді 5 стаття Вашингтонського договору. І як би там не було, я впевнений, що Росія б не пішла проти України в разі українського членства в НАТО. Я просто в цьому впевнений. І